Сьогодні лекція з теми «Анатомія, фізіологія пульпи тимчасових і постійних, їх етіологія, класифікація, клініка, діагностика, диференційна діагностика». І пульпа, вона собі, сама по собі, це іде спеціалізована пухка волокниста сполучна тканина. Вона рясно васкуляризована, інравована, заповнює порожнину зубу, поділяється на кореневу пульпу та коронкову пульпу. Щодо значення, це живлення зуба від пульпи, від ліквора пульпи, для того, щоб мінералізація у нас була збережена та зуб повноцінно функціонував. Після видалення він стає абсолютно слабкий. Особливості тимчасових зубів. Вони менш мінералізовані, тверді тканини в порівнянні з постійними зубами, тонкі шари емалі та дентину, відносно великий обсяг пульпової камери. Рогу пульпи тимчасових зубів підходять близько до оклюзійної поверхні, розташовані безпосередньо в близькості до контактних поверхень. Пульпа тимчасових зубів добре постачає крові, в ній переважають проколагенові волокна, багато клітинних елементів, сполучна тканина строма пульпи менш виражена. Відсутність чіткої межі між коронковою та кореневою пульпи. І широкі гирла кореневих каналів, широкий апікальний отвір, широка періодонтальна щілина і наявність 50% випадків додаткового сполучення ще по зоні фуркації. Пульпіт. Що таке пульпіт? Це запалення пульпи зуба, що характеризується розладом мікроциркуляторного кровообігу внаслідок впливу на тканину пульпи, ендотоксинів або продуктів розпаду органічної речовини дентину, внаслідок якого відбувається порушення нормального функціонування пульпи та виникнення парафункцій. Функції пульпи – це трофічна, захисна, пластична та сенсорна. До трофічної функції відносин добре розвинено кровоносну та лімфатичну мережу. Основна речовина пульпи є середовищем, через яку поживні речовини з крові надходять в клітинні елементи пульпи, а продукти метаболізму знову через те ж саме середовище потрапляють в венозну кровоносну систему. До захисної функції відноситься здійснення клітинами ретикулоендотеліальної системи. До клітин цієї системи в першу чергу відносять гістіоцити. Вони перетворюють рухливі макрофаги і виконують функцію фагоцитів. Захисну роль виконують плазмоцити, що виробляють антитіла клітини. Щодо фібробластів, вони беруть участь у утворенні фіброзної капсули навколо патологічного вогнища. Пластична функція – облітерація дентинних трубочок, відкладення третинного і регулярного дентину є якраз бар'єром і огороджує пульпу від зовнішніх подразників і утворюючими проникнення в неї бактерій. І в сенсорній функції присутня велика кількість нервових закінчень. Які у нас є чинники, що можуть викликати запалення? Це бактеріальні, травматичні та ятрогенні. Це може бути інфікування скаріозної порожнини пульпи, механічна травма, що частіше за всього буває у дитячому віці. Зустрічаємося, так можна сказати, з цією проблемою дуже часто. Термічна травма при препаруванні каріозної порожнини на швидкісній бармашині без водяного охолодження. Це майже вже так не працюють на даний час. Також хімічна травма під час обробки каріозної порожнини. Потрібно вибирати
правильно розчини для медичної обробки каріозної порожнини, так, щоб не травмувати і не зробити ожог, да, нашими дратуючими медикаментами. І через гематогенний шлях при захворюванні інших органів та систем. Також шляхи проникнення мікроорганізмів бувають через каріозну порожнину, через верхівку кореня зуба, при наявності глибокого пародонтальної кишені через періодонт та стоком крові при наявності вогнища в інших органів. Патогенез. Пульпіт запала – це запалення, спрямоване на ліквідацію травмуючого фактора і відновлення нормальної структури. Як любе запалення поділяється на такі етапи – це ексудація, альтерація та проліферація. До ексудації відноситься набряк, пульпа, порушення дренажу тканинної рідини, в периферичних судинах відбувається гемостаз. Під час альтерації відбувається ушкодження дентинних трубочок, призводить до загибелі одонтобластів. В пульпі підвищується кількість грануловцитів, лімфоцитів, макрофагів, базофілів та плазматичних клітин. Ушкодження оболонок нервових провідників викликає ще більше порушення кровообігу. До проліферації відноситься диференціація одонтобластів, виникнення репаративного дентину, зруйновані клітини фагоцитуються макрофагами, розростаються судини і нервових волокон, відбувається локальний фіброз і місцеве рубцювання. Щодо особливості протікання пульпіту у дітей, майже всі форми пульпіту протікають при неглибокому каріозному дефекті. Запальний процес швидко поширюється на всю пульпу зуба. Хронічні форми переважають над гострими. Пульпіт розвивається як первинно-хронічний процес з тенденцією до загострення. Гострі форми пульпіту, особливо на етапі несформованого кореня, протікають явищами перифокального періодонтиту. Сирозні форми запалення швидко переходять в гнійний процес. Клінічна картина однієї ті самі форми пульпіту проявляється різними симптомокомплексами в залежності від періоду розвитку зуба. Гострий дифузний пульпіт у ослаблених дітей супроводжується загальною реакцією організму. Перебіг запального процесу в пульпі залежить від фізіологічної та морфологічної характеристики в різні вікові періоди. При цьому слід врахувати прискорення терміну формування коренів постійних зубів і розсмоктування коренів тимчасових зубів. Пульпа тимчасових зубів функціонує протягом порівняно короткого часу. В середньому це 8 років. За цей час в своєму розвитку вона проходить 3 періоди. Перший період – це період розвитку функціональної активності пульпи. Це з моменту прорізування до завершення розвитку кореня. Другий період – функціональної зрілості пульпи. Під час стабільності сформування кореня зуба, тобто нормально стабілізований, сформований і сам корень та тканини періодонту. І третій період – це згасання функціональних властивостей пульпи і під час розсмоктування кореня зуба. Виділяє також період старіння пульпи, який відповідає відрізку часу завершення створення кореня до випадіння зуба. І тривалість буває сумарно. Тривалість об'єднує другого та третього періоду. Потім терміни стану коренів. Центральні різці. У нас період формування – це 6-9 місяців.
Стабілізація 2 роки 8 місяців до 4 років 3 місяці. І період розсмоктування від 5 до 7 років. Бічні різці формуються з 7 до 12, стабілізуються від 3 до 4,5 років і починають розсмоктуватися з 5 років і до 9. Ікла формується з 15 до 24 місяців. Стабілізація корня відбувається майже з 5 років до 7 років і період розсмоктування з 7,5 років до 13. Перші моляри, вони формуються з 12 до 22 місяців. Стабілізація від 3 до 6 років і період розсмоктування з 6,5 років до 10 років. Другі молярі у нас формуються з 20 місяців до 36 місяців, стабілізація від 4,5 років до 7,5 років і розсмоктуються з 7,5 років до 12 років. Пульпа постійного зуба під час формування коронки морфологічно схожа з пульпою тимчасових зубів. Період розвитку пульпи постійних зубів більш тривалі, ніж тимчасово. Виділяють вікові періоди. Перший період – це період розвитку функціональної зрілості пульпи, тобто формування. Другий період – це функціональної зрілості, повністю стабілізований корінь з періодонтом, без ознак старіння. Та третій період – це зниження функціональної активності пульпи і є прояви старіння пульпи. По срокам, по термінам у нас центральні різці формуються від 6 до 10 років, сформовані з 10 років і старіння пульпи відбувається з 35 років. Бічні різці формуються з 6 до 12, сформовані з 12 до 13, і ознаки старіння проявляються з 35 років. Ікла формується з 8 до 13 років, сформовані вони з 13 до 15 років, і ознаки старіння 45 років. Перші моляри формуються з 7 до 13 років, стабілізовані ікла з 14 до 15 і перші прояви старіння з 40 років. Другі премоляри з 9 до 14 років вони формуються, з 14 до 16 стабілізація, з 45 перші прояви старіння. Перші моляри з 6 до 10 формуються, стабілізація з 10 до 12 і прояв старіння з 45 років. І другі моляри з 12 до 16 формуються, з стабілізацією з 14 до 17 років і після 45 перші прояви старіння пульпи. Класифікація хвороб по МКБ 10 поділяє пульпіт. Знову звертаю увагу, вам ця класифікація потрібна буде в Хелсі працювати. Вони саме завантажили цю класифікацію. Поділяється вона на початковий, гострий, гнійний пульпіт, хронічний, хронічний виразковий, хронічний гіперпластичний або пульпарний поліп, некроз пульпи, інший уточнений пульпіт, пульпіт неуточнений, некроз пульпи або гангрена пульпи, дегенерація пульпи при кальцифікації та пульпарні камені, неправильне формування тканин пульпи. Щодо класифікації тимчасових зубів. Поділяють на гострий пульпіт, хронічний пульпіт та загострення хронічного пульпіту. Також окремо пульпіт ускладнений періодонтитом. Гострі пульпіти поділяються на гострий сирозний дифузний пульпіт,
Гострий гнійний пульпіт та гострий травматичний пульпіт. Хронічні пульпіти поділяються на хронічний фіброзний пульпіт, хронічний гіпертрофічний пульпіт і хронічний гангренозний пульпіт. Загострення хронічного пульпіту може бути будь-якого загострення будь-якого хронічного стану, тобто чи фіброзного, чи гіпертрофічного, чи гангренозного. До класифікації Київського медичного інституту також вони виділяють гострі хронічні стани та загострення і пульпіт, який ускладнюється періодонтитом. До гострого стану виділяють гіперемію пульпи, гострий сирозний обмежений пульпіт, гострий сирозний дифузний пульпіт, гострий гнійний пульпіт, гострий травматичний пульпіт. Гострий травматичний пульпіт при випадково розкритому розі пульпи під час лікування карісу або оголення пульпи внаслідок перелому коронки зуба. До хронічної форми відносяться хронічний фіброзний, хронічний гіпертрофічний та хронічний гангренозний. Та загострення будь-якого хронічного стану може бути, це буде загострення хронічного фіброзного пульпіту, загострення хронічного гіпертрофічного, загострення хронічного гангренозного. За походженням пульпіти тимчасових зубів поділяють інфекційні, токсичні, термічні та травматичні. По характеру патоморфологічних змін в пульпі бувають гострі сирозний дифузний та гнійний. При хронічному хронічний фіброзний, хронічний гіпертрофічний і хронічний гангренозний. Слід зазначити, що в тимчасових зубах такі форми пульпіту, як гіперемія пульпа, гострий сирозний обмежений пульпіт, є надзвичайно швидкоплинним періодом, і в клініці це не діагностується. Тому для тимчасових зубів по класифікації пульпітів Київського медичного може застосовуватися в дещо зміненому варіанті, що відображає ті форми пульпіту в тимчасових зубах, які часто зустрічаються в клініці. За класифікацією Виноградової поділяється на гострі пульпіти тимчасових зубів, гострі пульпіти постійних зубів і хронічні пульпіти тимчасових та постійних зубів. До гострих Виноградова поділяє гострий сирозний пульпіт, гострий гнійний пульпіт і гострий пульпіт із залученням до процесу періодонту або регіональних лімфатичних вузлів. До гострого пульпіту постійних зубів відносить гострий сирозний частковий пульпіт, можливий в зубах зі сформованим коренем, гострий сирозний загальний пульпіт, гострий гнійний частковий пульпіт, гострий гнійний загальний пульпіт. А до хронічних пульпітів тимчасових і постійних – це простий хронічний пульпіт, хронічний проліферативний пульпіт, хронічний проліферативний гіпертрофічний, хронічний гангренозний пульпіт і хронічні загострення пульпіту тимчасових та постійних зубів. При діагностиці пульпіту ми проводимо опитування, огляд, зондування, перкусію, пальпацію, проводимо реакційні температурні проби. Також можемо використати електроодонтодіагностику та рентгенографію. Які можуть виникнути труднощі під час діагностування? Швидке протікання з інтенсивним розвитком гострого запалення, швидким розповсюдженням на переапікальні тканини. Бувають такі моменти, коли дитину приводять зранку з періодичними болями, які тривають там пару хвилин, буде такий гарний прояв
гострого сирозного пульпіту, а вже на вечір у дитини буде набряк на обличчі, виражена асиметрія обличчя із проявами періоститу. Тобто в даному випадку з дітками повинні працювати дуже швидко. Якщо загострення йде, то його потрібно одразу лікувати, не думати, бо зараз все воно зв'язано з грошима, і в деяких випадках починають батьки думати, в якій саме стоматології так, щоб подешевше пролікувати зуб, і поки вони в пошуках стоматології, може прийти дуже таке ускладнення неприємне, яке піддається погано до терапії. Також дитина не може чітко сформувати скарги, тривалість та частоту больових нападів та характер болі. Дитина не може об'єктивно оцінити реакцію зуба на діагностичні прийоми лікаря, на перкусію, зондування та тетерометрію. І діти не завжди адекватно реагують на біль, що пов'язана з індивідуальним психоневрологічним статусом кожної дитини. З огляду на недостатню інформативність анамнестичних даних про виникнення і перебігу захворювання у дітей, основним в постановці діагнозу є об'єктивне дослідження. Щодо зондування, є важливим діагностичним прийомом діагностики пульпіту. У процесі зондування лікар визначає глибину каріозних порожнин, оцінює консистенцію дентина на стінках та на дні каріозної порожнини. При зондуванні дна каріозної порожнини слід звертати увагу на характер больової реакції, болісність, присутні в одній точці, чи болісність буде по всьому дну каріозної порожнини. Дуже важливо визначити, чи є сполучення з каріозною порожниною та порожниною зуба, і оцінити зовнішній вигляд пульпи. Вона може бути червоного кольору, або вона може бути брудно-сірого кольору, як при некротичних станах. Буде вона кровоточить, як при фіброзному стані, чи вона не буде кровоточить. Також, де саме вона реагує на болісність? Це може бути поверхневе зондування болісне, а може бути такі випадки, коли болісність з'являється тільки вже в самих кореневих каналах. Сполучення з порожниною зуба найчастіше вдається виявити в найбільш близько розташованій точці рога пульпи. При тривало протікаючих формах пульпіту дентин в цих ділянках він буде пігментований, розм'якчений, а після його видалення вдається виявити точкове сполучення. Щодо перкусії, при діагностиці пульпіти вона не завжди інформативна. Однак при гострих станах, коли ускладнення йде на тканини періодонту, вона також може бути дуже інформативна. В цій діагностиці щодо її проведення, яким чином ви берете проводити перкусію порівняльно хворобливого зуба та здорового зуба і починаєте проводити перкусію з протилежної сторони зі здорових зубів, бо діти дуже часто реагують
буквально на будь-яке торкання вже з проявами активної болісності. Щодо температурної проби. Температурні проби доповнюють відомості про стан пульпи. В інтактних зубах коливання температури в межах від 10 до 50 градусів не викликають больових відчуттів. Для всіх форм пульпіту характерні болі від температурних подразників. При пульпіті більше виражена больова реакція на холод. Біль від гарячого дозволяє припустити наявність більш важких деструктивних процесів в пульпі зуба. Зуб із загиблою пульпою на температурні подразники не реагує. При пульпіті порогові температури викликають напади болю, які тримаються досить довго після усунення. При серозному обмеженому пульпіті зуб не реагує на теплові подразники в межах від 30 до 40 градусів. Тільки нижче 30 та вище 40 може викликати больовий напад. При серозному дифузному пульпіті амплітуда коливань температури ще більше звужується. І ще раз, при серозному дифузному буде реагувати на температуру, яка нижче або вище температури тіла. Тобто в межах 37-38 градусів реагувати на больові подразники не буде. При гнійному ми знаємо точно, що холодна вода, холодний подразник буде викликати заспокоєння болю, і тільки підвищення температури тіла буде провокувати появу пульсуючого болю, пульсуючого і радіючого болю. Електроодонтодіагностика. Зверніть, будь ласка, увагу. Є додатковим методом обстеження при діагностиці пульпіту в постійних зубах зі сформованим коренем. В інших випадках електроодонтодіагностика вона буде зовсім не інформативна. Цей метод – це є дослідження електрозбутливості нервового апарату пульпи. Використовується електричний струм, сила і тривалість дії цього струму. Цей струм ми можемо дозувати, повторювати подразнення без якихось шкідливих впливів на саму пульпу. І мінімальна сила струму, яка викликає роздратування тканин, це називається порогом подразника. Слід пам'ятати, що у різців та іклів є точки, розташовані на середині ріжучого краю, а на премолярах – на вершині щічного бугра, на молярах – на вершині медіально-щічного бугра, які максимально швидко реагують на подразнення. Дослідження можемо проводити декілька разів, щоб переконатися точності показників апарату. При запаленні пульпи реакція її на подразнення електричним струмом знижується відповідно з прогресуванням патологічного процесу. Здорова пульпа реагує силою від 2 до 6 мікроамперів. Цифрові значення залежать від групової приналежності зуба. Також при глибокому каріесі показники електроодонтодіагностики
знижується до 10-12 мікроампер. Гіперемія пульпи в постійних зубах буде реагувати від 12 до 16 мікроамперів. При гострому очаговому пульпіті до 20 мікроамперів. При гострому сирозному дифузному від 30 до 45. При хронічному фіброзному пульпіті від 35 до 40 мікроамперів. І також показники струму понад 60 мікроамперів будуть свідчити про початок загибелі пульпи. Понад 100 мікроамперів буде свідчити про повну загибель навіть кореневої пульпи. І ЕОД – це є цінна для спостереження в динаміці інформація, і на яку ми можемо, від якої можемо відштовхуватися і правильно назначати лікування стану пульпи зуба. Щодо рентгенографії. Оскільки пульпа не затримує рентгенівських променів, то специфічних рентгенологічних ознак пульпіту не існує. Ми можемо так максимально реагувати на змінах в тканинах періодонту або в зоні біфуркації або в деяких випадках при хронічних запаленнях, інфекційних запаленнях або травматичних хронічних запаленнях відбуваються зміни в кістковій тканині. Найбільш поширенішою формою пульпіту в тимчасових зубах є хронічний фіброзний пульпіт. Він може розвиватися як первинно-хронічний процес, протікати при неглибокій каріозній порожнині, яка може не мати клінічно виявлятися сполучення з порожниною зуба. На рентгенограмі у нас є зображення першого та другого моляру тимчасового. Як бачите, у нас є на зміні, підготовлюються зачатки постійних зубів. Вони на етапі мінералізації у вигляді ковпачка такого невеликого. І на те, що відноситься до 84-го зуба. Є в наявності каріозна порожнина. Також є в наявності рентген-контрастний матеріал на жувальній поверхні. Є у нас просвіт, який чітко показує, де контур самої порожнини зуба. Тобто зверніть увагу, наскільки близько розташування порожнини зуба до жувальної поверхні. І також є зміни в зоні біфуркації. Зона біфуркації з проявами остеопорозу. Тобто зникає кількість кісткових трабекул і об'єм кісткової тканини значно змінюється. У порівнянні з п'ятим тимчасовим зубом ми бачимо те, що по зоні біфуркації кісткової тканини майже немає. А під п'ятим зубом в зоні біфуркації є чіткий прояв кісткових трабек. На рентгенограмі тимчасових зубів з різними формами хронічного пульпіту визначаються зміни у вигляді ослаблення малюнка кісткових балочок.
стончується стончування і прояви остеопорозу компактної пластинки альвеоли, розширення періодонтальної щілини в зоні ділянці бифуркації. Ці зміни, як правило, більше виражені при хронічному гангренозному пульпіті. У зв'язку з цим для діагностики та диференційної діагностики пульпіту в тимчасових зубах доцільно проводити рентгенологічне дослідження. Воно дозволяє найбільш точно визначити стадію розвитку тимчасового зуба, виявити топографічні взаємини каріозної порожнини і порожнини тимчасового зуба, а також наявність патологічних змін в тканинах періодонту. Рентгенологічне дослідження при пульпіті тимчасових зубів показано при всіх формах хронічного пульпіту у дітей, які страждають множинним карієс. При значному руйнуванні коронки зуба, при гангренозній формі хронічного пульпіту у дітей 6 років і старше. Інформація, отримана в результаті рентгенологічного дослідження, може бути вирішальною для диференційної діагностики пульпіту і відповідно до вибору методу лікування. Щодо будови пульпи, є одонтобласти, є фібробласти, макрофаги, дендритні клітини, лімфоцити, тучні клітини, малодиференційовані клітини і міжклітинна речовина. Щодо одонтобластів, вони утворюють дентин і забезпечують трофіку. Фібробласти – найбільш численні клітини пульпи у молодих людей. І вони виробляють і підтримують необхідну складову міжклітинної речовини. Макрофаги – вони забезпечують оновлення пульпи. Дендритні клітини містять піноцитозні бульбашки, добре розвинений лізосомальний апарат і є антиген, представляючими клітинами. Лімфоцити – це в невеликій кількості їх вміст при запаленні зростає. Лімфоцити відносяться до різних субпопуляцій. Вони синтезують імуноглобуліни і забезпечують гуморальний імунітет. Тучні клітини розташовані преваскулярно і характеризуються присутністю в цитоплазмі великих гранул. Вмістять гепарин, гістамін, еозинофільний хемотоксичний чинник та інше. Дегрануляція тучних клітин, вона буде сприяти збільшенню проникності судин і скороченню гладких міоцитів. Малодиференційовані клітини в суподонтобластичному шарі можуть давати початок одонтобластів та фібробластів. І малодиференційовані клітини, вони з віком будуть зменшуватися. Міжклітинна речовина пульпи включає колагенові волокна, занурені в основну речовину. Щодо архітектоніки пульпи. Пульпа містить три нерізко розмешованих шари. Це периферічний шар одонтобластів, проміжний шар суподонтобластичний. Він розвинений тільки в коронковій пульпі, і він поділяється на зовнішню та внутрішню зону. Зовнішня зона буде бідна клітинними ядрами, а внутрішня, навпаки, багата клітинами.
та центральний шар, який представлений рихлою волокнистою тканиною. Іннервація пульпи відбувається за рахунок судинно-нервового пучка, термінальної гілочки, а по-іншому називають суподонтопластичне сплетіння рожкове, нервові закінчення до одонтобластів або рецептори. Кровопостачання пульпи, воно відбувається в пульповій камері з диском близько 20-30 мм вступного стовпчика, що значно більше, ніж внутрішньотканинний тиск в інших органах. Велика частина капілярів в стані спокою не функціонує. При пошкодженні швидко розвивається гіперемічна реакція внаслідок заповнення цих капілярів кров'ю. Кровообіг в судинах пульпи здійснюється швидше, ніж у багатьох інших органів. У пульпи є артеріовенулярні анастомози, що здійснюють пряме шунтування кровотоку, діяльність яких посилюється при подразненні пульпи і відбувається періодичне скидання крові з артеріального русла у венозне. Відповідно до термінів формування тканин зуба виділяють вікові періоди розвитку пульпи. Те, що ми згадували вже про розвиток функціональної зрілості, функціональної активності та функціонального згасання. Пульпа тимчасових зубів. Більший вміст клітин, особливо в центральному шарі, при меншій кількості колагенових волокон. Об'єм пульпової камери самої пульпи більший в тимчасових зубах. Тонші шари емалі і дентини, і пульпа знаходиться до зовнішнього середовища ближче набагато, чим це розташування в постійних зубах. Відмінності між будовою кронкової і кореневої пульпи, вони будуть невиразні. Давайте будемо продовжувати щодо періоду розвитку функціональної активності пульпи у період формування кореня зуба. Порожнина тимчасового зуба, що прорізується, не має постійної форми і розміру внаслідок формування кореня. У периферичному шарі одонтобласти розташовані в 3-4 ряди. У центральному шарі численні малодиференційовані клітини. У основній речовині пульпи переважають кислі середовища, і в основному це є гіалуронова кислота, під шаром одонтобластів, проколагенові та ретикулярні волокна. І майже не представлені колагенові волокна. У перші роки росту зуба, коли пульпа морфологічна нагадує ембріональну тканину, пластичні властивості пульпи будуть особливо виражені. Період функціональної зрілості пульпи. Пульпа масивна, шар емалі і дентину тонкий. Коренева пульпа має систему розгалужень додаткових каналів. В центральному шарі велика кількість дозрілих клітин. Шар одонтобластів буде виражений на всьому протязі. В кореневій частині пульпи буде він тонший. Широкий верхівковий отвір і короткі кореневі канали будуть забезпечувати тісний зв'язок пульпи з тканинами періодонту. Судини пульпи анастомозують між собою і через додатковий дельтовидний канал, це кореня зуба, з судинами періодонту. У пульпу тимчасових зубів
На відміну від постійних, є нервові клітини. Найбільша кількість цих клітин і судин в пульпі тимчасових зубів визначається в період сформованого кореня. А щодо періоду розсмоктування коренів зубів і стану пульпи. Пульпа буде піддаватися інвалюційним змінам, зменшується клітинний склад і збільшується кількість колагенових волокон. А також збільшення проміжної речовини і тканинної рідини. У пульпі відбувається радикулярна і або жирова дистрофія. І внаслідок буде ще розвиток фіброзу. Частина кровоносних судин редукується, подовжуються їх стінки, виникає застійна гіперемія і відбувається зміна нервових елементів пульпи. Життєздатність пульпи зберігається завдяки резервційному органу, звідки доставляються поживні речовини. Щодо пульпи постійних зубів в період формування кореня. Предентин в зубах з несформованим коренем представлений широкою смугою однакової товщини. Шар одонтопластів в зубах з коренем, що формується масивний, включає від 8 до 12 рядів клітин, розташованих компактно. Підодонтопластичний шар представлений клітинами, точними клітинами, фіброклітинами та іншими. Радикулярні волокна представлені в основному преколагеном. Пульпу зубу з несформованим коренем можна охарактеризувати як неоформлену, дозріваючу сполучну тканину. А щодо періоду функціональної зрілості повного сформованого постійного зуба. Шар одонтобластне компактне, інтенсивне дентиноутворення триває до настання старіння, ознак старіння пульпи. У коронковій зубі вторинний дентин забезпечений канальцями без радіального напряму. У кореневій пульпі одонтобласти виробляють аморфний дентин, слабо каналізований. Після формування верхівкового отвору коронкова пульпа багата проміжною речовиною, в яку занурені добре розвинені фібрилярні структури. Пульпа містить достатню кількість енергетичного матеріалу. В цей час пульпа має добрий кровообіг. Є гарні прояви дентиноутворення, які виконують захисну та трофічну функцію. Структура пульпи повністю сформованого зуба відповідає зрілій сполучній тканині і сталою високою фізіологічною активністю. Рентгенологічні ознаки мінералізації зубів. Спочатку мінералізації на рентгенограмі зачатка зуба з'являються ділянки інтенсивної тіні у різців і іклів з ріжучого краю, у малярів з горбів. При подальшому звапнінні коронки зуба починається формуватися порожнина зуба і тінь набуває форми ковпачка. Я надіюсь, ви мене чуєте зараз, да? Щоб це така... Чуємо. Добре. Щоб потім на розборі матеріалу на практичних заняттях у вас було менше проблем.
При подальшому звапнінні, коли починається формування порожнини зуба, тінь набуває вигляду ковпачка. Коли корінь, що формується, у нього завжди будуть прояви паралельності стінок. І корінь, що формується, має різну довжину в різному віці. І на рентгенограмі проєктується у вигляді двох паралельно спрямованих світлих смуг, які починаються від коронки зуба. І по стадіям формування. Перша стадія формування кореня – це стадія несформованого кореня. Зростання кореня у довжину є незакінчене. При цьому стінки кореня йдуть паралельно і розходяться, утворюючи раструб. Просвіт каналу буде широкий і у раструб переходить в паросткову зону. Це ділянка просвітлення, що має округлу форму. Оце діляночка просвітлення, округлу форму з чіткими контурами. Щоб не плутати з проявами хронічного якогось періодонтиту, який супроводжується з деструкцією кісткової тканини. Як бачите, на всіх рентгенах однакове зображення. Переходи у раструб і потім до зони просвітлення, тобто до росткової зони. Друга стадія несформованої верхівки. Це тоді, коли довжина кореня вже майже достатня, але стінки кореня у верхівки вони будуть все одно стончені і розходячись, вони утворюють той самий раструб. І чітко відкривається пересткова зона. В даному випадку потрібно лікувати зуб з проявами пульпіту таким чином, щоб спровокувати доформування, да, завершення апоксогенезу у кореня зуба, а після цього вже переходити до постійного пломбування кореня. Бо якщо в даному випадку з проявами пульпіти обрали пульпу, да, запломбували, зона, якщо вона не буде уражена, вона доформовується, і у вас, виходить, після пломбувального матеріалу буде якась довжина кореня зі сформованою пульпою, і ця пульпа може піти на загострення. Вам прийдеться переліковувати зуб. Третя стадія – це стадія незакритої верхівки. Корінь буде нормальної довжини, верхівка кореня буде загострена, і апікальний отрій він буде широкий. Паросткова зона у вигляді розширення періодонтальної щелини в апікальній області. Четверта стадія – це стадія закритої верхівки. Як бачите, вже чітко є прояви закритої верхівочки і на дистальному корені, і на медіальному корені. Періодонтальна щілина при закритті верхівки буде в деяких випадках розширена, і періодонт буде в стадії формування. Тобто є ще у нас після закриття верхівки зуба є ще період близько 1,5-2,5 роки в залежності від кількості коренів у зуба, часу, да, на стабілізацію самого періодонту.
Щодо особливості перебігу пульпіту тимчасових зубів. Розвиток пульпіту при глибокій каріозній порожнині. Це перше. Друге. Короткою стадією осередкового пульпіту. Швидким поширенням запального процесу з коренкової частини в кореневу частину. Первинно-хронічний перебіг пульпіту. Невиражені больові реакції, відсутність ірадіації болю. Ірадіація болю характерніша більш для постійних зубів і вже для дорослого віку. Первинно-хронічний перебіг пульпіту. Невиражені больові реакції, відсутність ірадіації, поширенням запального процесу на періоду з виникнення перифокального і надіфокального періодонтиту. Діагностика пульпіту у дітей значно складніша, ніж у дорослих. Виникають труднощі при огляді дитини, зборі анамнезу, суб'єктивних даних можна не знайти. Варіабельністю клінічної картини, можливістю поширення процесу на зону деформації, можливість порушення загального стану. А також різкими змінами інтоксикації організму дитини. Хронічні форми пульпіту зустрічаються значно частіше, ніж гострі і у дітей будь-якого віку, і в тимчасових, і в постійних зубах. Щодо клініки та діагностики гіперемії пульпи. При локалізації каріозної порожнини 1, 4, 5 класу поблеку дитина скаржиться на біль від усіх видів подразників. Швидко проходять після їх усунення. Пульпіт в порожнинах 2 та 3 класу протікає без скарг. При огляді виявляється глибока каріозна порожнина, заповнена розм'якшеним дентином. Перкусія буде негативна. Реакція на дію температурних подразників тримається кілька секунд. Подібні болі в анамнезі будуть відсутні. На рентгенограмі виявляється глибока порожнина у вигляді просвіту. І вона, ця порожнина, буде сполучатися з порожниною зуба. Так. Щодо гострого сирозного пульпіту. Він проявляється гострим болем, без чіткої локалізації, вперше виникає без видимих причин, напади болю будуть більш тривалі, воно різко посилюється під дією холоду і чергується з тривалою ремісією, нагадують прояви пульпіту у дорослих. Особливості клінічної симптоматики є поширення болю, в результаті чого дитина не може точно вказати на причинний зуб. Об'єктивно при обстеженні виявляється каріозна порожнина різної глибини, заповнена світлим розм'якшеним дентином. Спроба видалити розм'якшений дентин і зондування можуть спровокувати, так сказати, занурення до порожнини зуба і спровокувати різкий біль. То ви повинні в даному випадку ураховувати це. Для того, щоб не спровокувати зайвого разу неприємні відчуття у дитини. Гострий гнійний пульпіт – найбільш поширеніша форма запалення пульпи в тимчасових зубах. Розвивається внаслідок гострого сирозного дифузного пульпіту. У дітей виникає неймовірний, нестерпний біль пульсуючого характеру,
без чіткої локалізації. Дуже характерне виникнення болю в нічний час. Інтенсивність болю наростає внаслідок прийому гарячої їжі і може знижуватися від холодної їжі. Гнійний пульпіт в тимчасовому зубі розвивається переважно в кінці другого дня від початку захворювання. Об'єктивно при огляді виявляється глибока каріозна порожнина, яка не має сполучення з порожниною зуба. Спроба видалити екскаватором розм'якшену дентину супроводжується вскриттям порожнини зуба та різким болем. Зондування та розкриття зуба провокує на те, що відкривається гарне сполучення з порожниною зуба, є за рахунок цього сполучення відток гною із порожнини зуба в каріозну порожнину. І таким чином ми можемо отримувати таке легке полегшення стану дитини. Гострий травматичний пульпіт. Особливу увагу необхідно приділити гострому пульпіту, що виникає в результаті травми і відлому коронки з оболенням пульпи. Саме ця ситуація є основною причиною гострого пульпіту фронтальної групи зубів у дітей в віці від 7 до 11 років. У перші години після травми дитина скаржиться на болі в зубі при вдиханні холодного повітря. Відзначається біль від механічних та температурних подразників, характерних для гострого пульпіту, нічного та наподобподібного болю не буде. Якщо батьки дитини не звертаються до лікаря, то через інфікування пульпи може розвиватися вже дифузне ураження самої пульпи. І тоді буде прояв болісності як при дифузному, гострому дифузному пульпіті. Рентгенологічно при гострому пульпіті при травмі найчастіше виявляється сполучення каріозної порожнини з пульпарною камерою або розтин пульпи по лінії відлому. В періапікальних тканинах зміни не будуть проявлятися, якщо це звичайний відлам коронки без ураження тканини періодонту. Щодо особливості перебігу хронічного пульпіту. В тимчасових зубах в трьох формах хронічного пульпіту чаще зустрічаються фіброзний, потім гангренозний і дуже рідко гіпертрофічний. У зв'язку з тим, що хронічні проліферативні гіпертрофічні пульпіти відрізняються тільки тривалістю розвитку і методи лікування їх схожі, доцільно об'єднати їх в одну форму хронічний гіпертрофічний пульпіт. Хронічний фіброзний пульпіт є найбільш поширеною формою хронічного запалення пульпи в тимчасових зубах. Зазвичай виявляється під час планових профілактичних оглядів та санації порожнини рота. Особливістю цього захворювання є те, що воно може розвиватися як первинно-хронічний процес без клінічно вираженої стадії гострого запалення пульпи. Найчастіше, особливо у дітей раннього віку, хронічний фіброзний пульпіт протікає безсимптомно і виявляється тільки при обстеженні лікаря. Об'єктивно, при хронічному фіброзному пульпіті визначається глибока каріозна порожнина, яка може поєднуватися з порожниною зуба. Іноді хронічний фіброзний пульпіт розвивається при закритій порожнині зуба.
Якщо сполучення з порожниною зуба є, то зондування його буде викликати болісність і незначну кровоточивість внаслідок механічної травми пульпи. Якщо сполучення каріозної з порожниною немає, то перебіг хронічного фіброзного пульпіту дуже схожий на перебіг гострого глибокого карісу. Для диференціальної діагностики слід ретельно дослідити стан дитини і зібрати анамнез. А яким чином виглядає хронічний фіброзний пульпіт? Рентгенологічне сполучення каріозної порожнини з пульпарною камерою виявляється приблизно на 2/3 випадків, тобто відсутність сполучення з порожниною зуба на рентгенограмі не може бути надійним діагностичним критерієм для даної форми пульпіта. У періапікальних тканинах і в ділянці біфуркації можуть виявлятися ознаки остеосклероза та резорбція кісткової тканини. Хронічний пульпіт може бути причиною патологічної резорбції коренів тимчасових зубів та парадоксального прискорення апексогенезу постійних несформованих зубів. Щодо особливості клінічної картини фіброзної форми хронічного пульпіту в тимчасових зубах. Якщо вік дитини до 3 років, то скарги при хронічних формах пульпіту вони будуть відсутні. Каріозні порожнини частіше за всього будуть локалізовуватися на губній поверхні верхніх резців, на жувальній поверхні молярів та бувають циркулярні пришийкові поверхні та наявність аплазії емалі. Віку від 3 до 6 років з'являється біль при дії подразника, жувальна поверхня молярів, локалізація таких в такому віці частіше зустрічається губна поверхня верхніх резців, іклів та контактні поверхні. Якщо дитинки старше 6 років, також скарги вони будуть майже відсутні. І локалізація каріозних порожнин частіше за всього це жувальна та контактна поверхня. Щодо хронічного гіперпластичного пульпіту, він зустрічається рідко. Довготривалі хронічні подразники сприяють проліферації сполучної тканини в пульпі. Коронка зуба значно буде зруйнована. Під впливом постійного травмування тканини пульпи почнуть розростатися і приймати вигляд у вигляді поліпа на широкій ніжці. Розміри розроставшися пульпи, вони бувають різні, вони бувають такі, як спічечна головка. В деяких випадках вони бувають розростаються так, щоб виходить за межі каріозної порожнини. Ви повинні чітко диференціювати цей стан з еполісом чи розростанням грануляційної ткані з зони перфорації. Також особливості гіпертрофічної форми. Дуже низький процент від всіх видів пульпітів. І відбувається він частіше при низькій резистентності організму. Зміни на рентгенограмі. Це буде ослаблення малюнка кісткових перегородок, стоншення і поява остеопорозу контактної пластинки альвеоли, розширення передотальної щілини в області біфуркації, особливо при гангренозній формі. Хронічні форми пульпітів частіше зустрічаються в перших
тимчасових малярах. Більш вираження змінив періодонтів у перших тимчасових малярах. Щодо хронічного гангренозного пульпіту. Це друга за частотою форма пульпіту у дітей, яка виявляється при плановій санації. Скарги будуть незначні, іноді будуть зовсім відсутні. Якщо скарги з'являються, то це на застрягання їжі в порожнині зуба і можуть бути скарги на болісність від гарячого. Дитина може скаржитися також на неприємний запах з рота. Об'єктивно, в тимчасовому зубі виявляється глибока каріозна порожнина, а порожнина зуба вона буде відкрита, пульпа буде поверхнево некротизована, збережена вона може бути в ділянці вустя кореневих каналів або в самих кореневих каналів, вже там поглибше десь на пів довжини кореня. Регіональні лімфатичні вузли будуть збільшені та злегка болючі, і при цій формі пульпіту часто спостерігаються зміни періапікальних тканин, які виявляються рентгенологічно, явище остеопорозу, резорбція кісткової тканини та на зоні фуркації багатокореневих зубів. Особливості гангренозної форми в тимчасових зубах. Якщо дитині до 3 років скарги будуть відсутні, і локалізація каріозних порожнин частіше буває всі поверхні верхніх різців та часткове та повне розрушення коронки. Якщо вік від 3 до 6 років, локалізація каріозної полості буде на вивальній поверхні молярів та на контактній поверхні прищепкової ділянки, і боліві відчуття можуть бути при попаданні подразника в порожнину. Якщо дитина старша 6 років, частіше за цього буде вражена контактна поверхня жувальних зубів, та скарг не буде визначати з цим діагнозом. У дітей з високим ступенем резистентності організму хронічний гангренозний пульпіт він не зустрічається. Щодо загострення хронічного пульпіту, скарги будуть такі ж самі, як і при гострому пульпіті. Можливий нині більше посилюється при натисканні на зуб. В анамнезі буде визначатися біль, який турбував раніше. Він буде таким же характером, як і під час загострення процесу, хронічного процесу. На рентгенограмі буде визначатися деструктивні зміни в області верхівки кореня і в зоні біфуркації тимчасових малярів. Рентгенологічні зміни кісткової тканини в ділянці апексів і фуркації можуть характеризуватися як явищами остеопорозу, так і остеосклерозу. Визначається ослаблення малюнка кісткових балочок. Щодо гострого пульпіту, який залучає до себе тканину періодонту та регіональні лімфатичні вузли. Гострі пульпіти тимчасових зубів нерідко супроводжуються реакцією тканин періодонта і регіональних лімфатичних вузлів. При цьому до болів, які виникли вночі, посилюються від температурних подразників і при перкусії поєднується відчуття виходу з лунки зуба.
Боль при дотику до зуба язиком або інструментом та підвищена люксація зуба і біль при натисканні на зуб пальцем. При дослідженні визначається глибока каріозна порожнина в зубі. Порожнина зуба не розкрита, що частіше за всього є якраз причиною того, що йде ускладнення на тканини періодонту. Зондування дна дуже болісне, різко позитивна перкусія, і м'які тканини в області ураженого зуба будуть набряклі і перемовані, болісні при перфекції. Також може виникати регіональний лімфаденіт. І пульпіт ускладнений перидонтитом клінічно діагностується 13% гострого стану у дитини. Щодо методів лікування, є консервативні, є хірургічні. Консервативні. Вони будуть направлені на збереження всієї пульпи. Щодо хірургічні, є вітальні методи, які поділяються на вітальну ампутацію, вітальну екстирпацію. Не забувайте також про вітальну високу ампутацію. Це до меж здорових тканин. З попередньою девіталізацією лікування – це девітальна ампутація, девітальна екстирпація та комбінований метод. Ми знаємо прекрасно, що ампутація – це часткове видалення запаленої пульпи, екстирпація – це повне видалення запаленої пульпи. І є абсолютні та відносні показники для лікування біологічним методом. Абсолютні – це є гострий серозний частковий пульпіт, хронічний простий пульпіт і випадкове оболення пульпи. Відносно – це гострий серозний загальний пульпіт та травматичний пульпіт, якщо пройшло не більше 10 годин з моменту травми. І обов'язкові умови для проведення даної методики лікування. Це вік до 30 років, центральне розташування каріозної порожнини, відсутність патологічних змін у періодонті, тривалість гострого запального процесу не більше 2 днів, наявність зуба антагоніста, перша або друга група здоров'я, відсутність в анамнезі даних вживання антибіотиків або кортикостероїдів чи інших гормонів і декомпенсована форма каріесу. Щодо показання застосування вітальної ампутації, це абсолютний травматичний пульпіт, конкрементозний пульпіт і пульпіт, який виник в результаті патологічної стертості зубів. Та відносно це гострий серозний частковий пульпіт, гострий серозний загальний пульпіт та хронічний пульпіт на призначеному зруйнованій корунці на сформованому корені. Метод глибокої ампутації в зубах з неповністю сформованою верхівкою. Це гострий серозний частковий пульпіт, гострий серозний загальний пульпіт, гострий гнійний частковий пульпіт, хронічний простий та травматичний пульпіт. Показання до використання методу повного видалення. Вітальна екстирпація – це вітальна при формах пульпітів зубів сформоване в корені, необхідність депульпування зубів під час лікування захворювань парадонки, депульпування зубів під мостоподібні протези, оперативні втручання на щелепах з приводу біокореневих кіст. І девітальна екстирпація є абсолютно, це гострий гнійний частковий пульпіт у зубах з формованим коренем та гострий гнійний загальний пульпіт, хронічний проліферативний гіпертрофічний пульпіт.
Зараз. Алло. І давайте так, по диференційній діагностиці трішки заглянемо, чим відрізняються гострі пульпіти. Характер болю гострого пульпіту. Це буде гострий самовільний, приступоподібний, посилюється вночі і радіює по ходу тричастого нерву. При гострому верхівковому загостренню періодонтиту буде постійний неючий біль. Якщо буде запалення гайморової пазухи, то постійний неючий пульсуючий в ділянці верхньої щелепи і радіює по ходу розгалуджень тричастого нерву. Щодо неврології тричастого нерву, буде приступоподібний, виснажений, який раптово виникає і різко зупиняється. І при альвеоліті є різкий, виснажений, постійний і радіюючий по ходу розгалуджень тричастого нерву. Фактори, які провокують біль. При гострому пульпіті температурні подразники. При гострому верхівковому періодонтиті – це торкання до зуба до накусування, та накусування на нього. При запаленні гайморової пазухи – можлива болючість при накусуванні на зуби, які прилягають до запаленої ділянки. При неврології тричастого нерву будуть механічні та температурні подразники незначної дії, що діють в ділянці тригерних зон. При альвеоліті є інфікування з некровленої лунки видаленого зуба. Додаткові клінічні симптоми при гострому пульпіті – каріозна порожнина з різкою болючістю при знудуванні дна прогнійній формі болючості при перкусії. При гострому верхівковому або загостренні періодонтиту буде каріозна порожнина з неболючим дном, різка болючість при перкусії, набряки гіперемії слизової в ділянці причинного зуба. При запаленні гайморової пазухи відчуття закладення носа, погіршення дихання, можливе виділення у вигляді слизу або гною з порожнини носа при положенні на боці. При неврології тричастого нерву вегетативні прояви на шкірі обличчя, сльозотеча, підвищена салівація, рефлекторне скорочення мімічної та жувальної мускулатури. При альвеоліті буде відсутність зуба в лунці, стінки лунки будуть покриті сірим нальотом або виповнені некротичними масами. При загальний стан хворого, при гострому пульпіті, при серозних формах не буде змінюватися стан, при гнійних – незначне підвищення температури тіла. При гострому верхівковому загостренні періодонтиту можливий головний біль, слабкість, порушення сну, апетиту, підвищення температури тіла. При запаленні гайморової пазухи – підвищення температури тіла, головний біль, що посилюється під час кашлю та буде загальна слабкість. При неврології тричастого нерву не змінюється в період приступу, вимушена поза, хворі затримують дихання або посилено дихають, здавлюють або розтирають болючу ділянку. При альвеоліті буде субфібрильна температура, головний біль та загальна слабкість. Що я вам хочу сказати? Презентацію, да, в групу, я знову таки, я вам її скинути не можу, бо я не власник, а гість, на жаль. А ви можете її надіслати комусь в особисті просто, а ми надішлемо іншим? Так, а ми поділимось. Я візьму, відправлю, і Ріта з вами поділиться. О, чудово, дякуємо. Бо там ще дуже багато інформації. І це треба
читати, як тараторить. Ви можете від'єднуватися. Всім дякую. До наступної зустрічі. Дар'я Павловна, извините, пожалуйста. Гарного вечора. Наконец-то смог вас поймать, пока вы на связи. А что там с моими документами, если не секрет? Какими документами? Ну, це так кто? Сказать, справкой. Це хто? Самойленко, боже мой. Ну, давайте по-перше, звикайте. Я не ваш замдекан. У вас є другий замдекан, який за вас відповідає. Ви ж уже дорослі. По-друге, обхідний лист замдекана не ходить, не підписує. Давайте теж збачимо. Це просіть своїх одногрупників. Та є вже, так. Да. Артем, ми вчора взяли твій обхідний лист, і, скоріш за все, в п'ятницю Рита зможе його, ну, заповнювати, почати хоча б, або заповнити повністю. А, ну слава Богу, вже ділиться. Дівчата, що ж, це ж вільний час у них повинен бути від занять, щоб бігати, вам це все проходить. Це ж не просто так все. Потім, щодо вашої академічної довідки. Як тільки вона буде підписана, вам одразу віддадуть. Ніхто нікого нічого затримувати не буде. Нюанси підписання я на даний час не можу вам сказати, бо цим займається декан, не я. Щодо підписання академічної довідки. Я косвенно касаюсь до вашої справи. Косвенно. Но щось про чуть-чуть проінформована. Зрозуміли? Ну так, зрозуміти. Я вирішив спитати з перших уст, щоб зрозуміти. Ніхто, ну, ж не хоче, ніхто ж не хоче вас затримувати. Є можливість, віддаємо. Немає можливості, десь щось ще не готове. Значить, поки що є затримка. Ну, це ж не за того, що ми не хочемо, а за того, що є обставини. Та ні, розумію. Просто вирішив спитати вас, поки, ну, піймав вас на зв'язку, бо до вас неможливо дозвонитися, чесно кажучи. З якого? Як це неможливо дозвонитися? Оце не розказуйте, пожалуйста. Чого інші дозвонюються? Ну, я дзвонив вам і в Телеграмі, і в Тімзі. У вас відключена функція. Вам тільки голосове повідомлення можна надіслати. Если у мене вчора було три подряд лекції, як ви думаєте, я сильно з телефоном в обнімку? Ну, я не це мав на увазі. Я взагалі за те, що у вас функція на постійно вимкнена ця, щоб дозвонитися до вас можна. Тому і вирішив вас спіймати на лекції. Дзвоніть Масловій Ірині Миколаївні. Все, що я вам можу сказати, це ваш замдекан, не я. У мене своїх хватає першого до другого курсу. Добре, залізу їй на голову. Дякую за відповіді. До побачення. До побачення. Ріта, я надіслала. Чи хтось там інший може почує, що Ріті надіслала презентації, вона вам відправить. Добре, дякую, гарного дня вам.